Серебрянка. Давай. Хлопці, та чекайте, ще кадри не виставлені, но. Де шатують? Де шатують? Не командуй. А як початок? Початок? Писанок. Слава не сказав писанки, але мені кажеться, що писанки. Так, тихо. Конкретно до професійних людей, яким нададуть їм кваліфікацію. Да, професійну допомогу. Писанок. Давай два запишемо. В одному я скажу писанок, а в іншому писанок. Вино, маркетинг. І я забула. Давайте запишемо анонс і далі буде. Таке, ми що, а шапка буде? Можна без перебивки, щоб ми швидше записали. Немає студентського живопису. Можна ще. Побачимось? Ще раз, будь ласка. Якомусь зараз то дано. Також в студію до наших ведучих завтра завітає. Завтра в цій студії ми будемо дивитись на качок, які зараз плавають тут на моніторі, тому що ми не бачимо взагалі себе. Ми зустрінемо ми. Ну. Як називається та? Мистецька. От так от вам. Ще раз. Внимание. Так цю штуку поставити? Давай. Алло, я починаю, боже. Так. Якби ти ще не лізла туди в папірчик читати, то взагалі би був класний анонс. Ну все, ми готові. We are ready. Ну і ставимо ще раз. Давай, ще... бо ми щось... Лехер! Алілуя! Ми завтра разом з нами. Ще Платон казав про те, що хороший початок – це половина середини вдалої. Добре. Ще доїдаємо. Сир пармезан. Ще раз. Ідею. Чого? Пауза слишком большая. Будьте такі добрі. Вімкніть завтра о 7:00 телеприймачі на хвилі телеканалу ТИС-1 програми «Ранок на тиск».